Всім привіт! Сьогодні буде досить цікаве пізнавальне відео на рахунок порівняння різних бібліотек, які використовуються для слайдерів. Це саме Sleek, Oval, Tiny Slider, такий новий вид, і Swiper, звичайно ж. Ми їх подивимося, всі порівняємо, їхні плюси, мінуси. Це буде суб'єктивна моя думка, через те, що я роблю дане відео, тому понятно, що ця думка буде саме моя суб'єктивна. Я хочу, щоб ви просто порівняли, подивилися, послухали мою позицію, відповіли, там, показали свою позицію або в коментарях, або в Slack написали, в чаті фронтенду. Я буду тільки за. Вирішили, що дане відео буде досить цікавим для перегляду. Можливо, воно трошки довге, я не знаю, яке по довжині, якщо щось, сорі. Але вирішив записати це відео, аби раз і назавжди розставити всі крапки над «і». Тож, давайте почнемо. Почнемо ми зі Sleek-а. Чудова бібліотека, але, на жаль, уже застаріла. Її головна сторінка виглядає ось так. Sleek просто остання карусель, яка вам коли-небудь буде потрібна. Тут написані різні плюси, і далі йдуть різні демки. Демки такі, які ми можемо попробувати, там поклікати, подивитися, і зразу знизу описана ініціалізація. Я думаю, ви цей сайт дуже часто бачили. Які її плюси? Перший плюс, один плюс, який є зразу над свайпером, який я зразу готовий сказати, це те, що в них є full support в старих Safari. 11-12 версія, Sleek підтримується, свайпер ні. Другий плюс, можливо, це те, що її досить легко використовувати, але любу бібліотеку, яка у нас буде сьогодні, її досить легко використовувати. Головний мінус, через який я ненавижу Sleek, це те, що коли я хочу, наприклад, прогорнути декілька елементів, я все рівно прогортаю один. Зараз спробую пояснити. От я прогортаю один елемент, але я хочу, наприклад, взяти і прогорнути цілих два елементи. Зараз десь тут ліпше буде видно. О, оце воно, наприклад. От у нас є тут 200, 175. От по одному. А я хочу вернутися назад на декілька елементів. Тобто, наприклад, я не на 200, на 125. От я хочу там... От, а не можна. Не можна. Я не розумію, чому. Ти можеш тільки по одному. І коли в нас є, наприклад, слайдер, де є там логотипи партнерів, до прикладу, на сайті, де тих логотипів є там 40-50 штук, і людина, щоб просвайпати, мусить або отко клікати просто 50 раз, або отако свайпати по одному елементу, ну, бо, вибачте, типу, більше ми не можемо зробити. Тобто, ми то свайпаємо далі, от ми зараз на якому? Ми зараз на першому елементі? На якому? Зараз ми оновимо. От ми зараз, типу, на першому елементі, от я свайпаю, я вже фізично бачу, от 150, я вже далі, але ні, так не буде. Це один головний мінус Sleek-а. Другий мінус – це те, що даний сайт розроблений як лендінг. А лендінг, знаєте, це тоді, коли в нас є просто, так якби, односторінковий сайт. І його головний мінус – тут немає нормальної документації. Що я маю на увазі документацію? От я би хотів там прочитати якісь там, що саме там можна задавати в об'єкт, для того, щоб отут є setting name, я передаю в об'єкт, в Sleek. І щоб щось знайти, я маю просто, просто читай. Ну, понятно, що більш-менш все зрозуміло, я можу там використовувати Ctrl-F, аби знаходити, але це не є user-friendly, тобто, дуже важко розібратися, що тут написано, що це? Другий мінус, 100% мінус, тому що документація дуже велика, є івенти тут after change, тут просто показано плюс, ніяк не розгранічено, просто написано, як список, і все. Ну, і WordPress. І тут якісь відповіді. Це GitHub Sleek-у, де ми можемо там, бо кожна із бібліотек, які сьогодні будуть розглядатися, є open source.
І ми можемо подивитися, давайте ми довго тут не будемо залишатися, тут все рівно також є описані, якісь значення в таблиці, все. І в нас тут є дуже цікава ситуація, це те, що останній реліз, 48-й, версія 1.8.0, було 12 вересня 2017 року. 5 років тому. Після того ніяких нових релізів з ліку не було. А ви розумієте, що 5 років для тим більше для IT-технологій це дуже багато. Наступна бібліотека, на яку ми подивимося, це буде OWL. OWL Carousel 2. Проблема, яка є в сліку, на рахунок того, що там свайпається тільки по одному елементу, тут її вже немає. Про що я маю на увазі? Дивіться, от в мене є свайп, drag, response. Я можу взяти і можу потягнути, і от, воно аж протягнуло до CSS3. Я беру, тяну, і воно протягує до того, до якого я протягнув. Плюси даної бібліотеки – те, що вона має також full support Safari 11 і 12 версії, чого немає свайпер. Но вона не є масштабною і такою хорошою для використання. Вона є кращою, ніж Slick, тому що Slick займає в мене останнє місце в трійці Slick, OWL і Swiper. Давайте ми зразу подивимося на нашу документацію. Тут вона винесена окремо в Docs. Ми можемо тут прочитати. Тут є також про те, що в нас сапортиться версія з таких, навіть Internet Explorer 7-ї, 8-ї версії, що є досить хорошим варіантом. Тут є, як її встановити, використання класичне. І наш API, документація. Документація вже написана краще, тому що хоча б тут винесено, що є тут за тип, дефолтне значення, опис, але все рівно її не є достатньо, вона не є досить великою. Ну як, вона може здаватися великою, але насправді вона досить мала. І дана... Ну, тут є ще різні класи, є ще також івенти. Якщо в ній розібратися, я ніколи нею не користувався, але якщо в ній розібратися, я думаю, можна навчитися досить гарно використовувати дану бібліотеку. Тож, давайте перейдемо вже на сторінку GitHub даної карусельки, OWL Carousel. Ось, у нас є GitHub-версія, реліз 2.3.4, останній, 20 квітня 2018 року. 4 роки тому останній реліз. Тут є також вона open source, документація, все чудово. Но Readme перше. Так, вона вже досить таки мертва, дана бібліотека. Зробіть собі поблажку, так якби, і перейдіть до TinySlider. Тому сьогодні ми ще також подивимося на той TinySlider. Я от про нього дізнався тільки якраз коли читав GitHub. 4 роки тому. Не варіант, як на мене. Перейдемо на той TinySlider. Ось це є головна сторінка TinySlider. Він навіть, я вам чесно скажу, навіть гірше виглядає, ніж OWL, якому 4 роки. Тут є якісь демки, як завжди, є якась ініціалізація, але немає ні документації, де ти можеш прочитати, що саме, як робити, нічого. Просто тут в меню просто перекидує тебе на різні секції, як там ініціалізований слайдер. Не варіант. Оце займає просто, ну, я навіть його не беру в порівняння для Slick, OWL і Swiper, тому що, ну, це просто якесь зроблене на коліні і зроблений вигляд, що воно комусь потрібне. Ну і давайте перейдемо до виновника нашого торжества сьогодні, можна так сказати, до Swiper. Swiper, остання версія 8.1.4, релізнута 24 квітня 2022 року. Декілька днів назад, там більше тижня тому, останній реліз. Зразу тут є демка якась, де ти можеш попробувати різні види, просвайпати, де він доступний в різних фреймворках, Angular, React, Vue. Також хто її використовує, дану бібліотеку. Тут реклама і спонсори. Як завжди, тут головні спонсори – це казино. Ну, ладно. Swiper. Чим мені подобається Swiper? В нього є... Він це є не лендінг, а це є розділена
така, як то кажуть, розділений макет використання. Що я маю на увазі під розділеним макетом використання? Тут є Get Started, де ви можете там встановити через NPM або через CDN-ки під'єднати, і дефолтний метод використання, де в ініціалізації є клас Swiper, оцей він має бути унікальний, і всередині Swiper Wrapper, і всередині Swiper-Slide. Ще якщо вам потрібна пагінація, кнопки або скролбар, і все. І потім ми переходимо до наступного. Давайте ми перейдемо до демос. Я думаю, ви завжди тут бачили, ми тут швидко прибіжимося. Тут є дефолтні демки, де ви можете попробувати. Тут є з навігацією, так якби, зі стрілочками, з пагінацією, динамічною пагінацією. До речі, оцього в сліку немає. І тому були проблеми там в Андрія Голомші на проєкті Zinc, коли він мусив переробляти повністю слайдер, слік, який був, через те, що виводилися там щось більше 70 робіт, і тому було 70 крапочок знизу, які встакалися аж в 3 рядка. Йому потрібно було динамічні такі крапочки, які дуже схожі на Instagram і Skulentu, але в нього їх не було, тому що слік не має такої можливості. Тут вона є. Далі пагінація прогрес бар є, наскільки ми просвайпали фракції, що коли вказується тут, скролбар, коли в нас є тут знизу скролбар, вертикальні, і, ну, свайперів тут дуже багато, де ви можете собі пощупати, попробувати. І головний плюс – це те, що ви можете, от знайшли якийсь свайпер, який вам подобається, от давайте ми подивимося, оцей, ну, паралакс, наприклад, отакий вам сподобався, ви можете зайти тут в Core, React, Vue, Angular або Svelte, заходите в Core, тому що, ну, поки що ми ні на якому фреймворку не пишемо, і тут показується прям в тестовому варіанті стилі, як ініціалізується він, і який саме об'єкт передається в скрипт, де є тут об'єкти, які там задаються. Ну і головний плюс, як на мене, це сторінка Swiper API. Що ми тут можемо знайти? Ми тут можемо знайти дуже детальну, довгу, максимально правильну по вигляду документацію, де ви можете знайти відповіді на любе із своїх запитань. Тут є параметри, які ми можемо задавати через об'єкти, коли ми ініціалізуємо. Тут є також це параметри, це ще досі параметри, де написано, як його ініціалізувати, його тип, дефолтне значення і опис до кожного із них. Далі в нас є методи, ось тут. Це те, як ми можемо там діставати різні елементи. Оце саме методи, а оце вже пішли properties, коли ми можемо, зараз, отут, от, коли ми можемо, наприклад, брати об'єкт свайпера, точка, слайд next, і через, наприклад, код JavaScript, чи ще щось там, слайдити ті елементи, передавати. І тут все максимально класно описано, максимально коротко, ясно, розділено різними кольорами. І, ну, одна приємність користуватися даною документацією, я вже її вдоль і впоперек прочитав майже всю, через те, що дуже часто користувався нею. І цим свайпер виграє в будь-якій іншій бібліотеці через ту свою таку як дотошність, і ти можеш знайти будь-що, що ти хочеш. Ну, є один мінус в свайпера. Декілька днів назад появився такий тест в мене, ну не в мене, а в Андрія Голомша на проєкті Zinc, як я зрозумів, що свайпер не свайпається на Safari 11 версії. Ми в команді Метаморфозі підтримуємо Safari від 11 і вище. Ну в 11 версії воно не свайпається. Давайте ми зараз відкриємо браузер Stack, і я вам покажу, про що ми маємо, ну, про що я маю на увазі. І так, ми магічним чином перемістилися у браузер Stack. Для тих, хто не знає, хто, можливо, там новий дивиться дане відео, браузер Stack – це софт, на якому ви можете на реальному девайсі перевіряти свій продукт. Ну, в даному випадку ми перевіряємо наші веб-сторінки на сумістимість. Ми підтримуємо High Sierra Safari 11.1. Тож давайте його відкриємо і порівняємо наші карусельки. І так, ми відкрили наш слік. Він буде лагати чуть-чуть. Ну,
Не знаю, як для вас, ну для мене він лагає, але давайте попробуємо. Так, коли ми нажимаємо. Так, стоп. Отак, у мене тут воно трошки. От, у мене от курсор тут, а сам Safari думає, що він там. От бачите, ну, працює і на свайп. Оце головне, то яка в нас виникла проблема. На свайп тут також все працює. Перемістимось на Oval. І так, Oval. Просто попробуємо. Також тут все свайпається. І якраз отак, якщо я на один елемент, то воно на один елемент. Якщо на декілька, то воно проскролиться на декілька. І давайте перейдемо на наш свайпер, то і тайні слайдер навіть не будемо брати до уваги, як я вже і казав. На 11-й версії Safari свайпер навіть неправильно прогружається самі стилі. Тут немає якогось фону, але як ми бачимо, є якийсь хоча б граб-курсор, і ми попробуємо зараз свайпнути. Я свайпую, і воно зовсім не працює. Давайте ми перейдемо на сторінку Demos. Там, на ту, яку я вам показував. На 12-й версії їхній сайт виглядає правильно, але свайп також не працює. Свайп працює з 13-ї версії. Я покажу, через що іменно, бо ми перше вже зовсім і не знали, через що він може не працювати. Ну, потім знайшли і зрозуміли, в чому проблема. Сторінка Demos навіть не прогружається. Давайте ми перейдемо просто тоді на 12-ту Safari, попробуємо там і на неї подивитися. Що це є macOS Mojave, яка досить недавно виходила. І це є остання версія Safari, яка виходила на ній. Сторінка навіть на 12-й Safari не прогружається, тож давайте ми просто візьмемо наш Swiper API. Зайдемо на неї, зайдемо на сторінку Demos і виберемо ось таку версію, до прикладу, Open in New Window, де ми, я візьму прямо от, просто на оцю сторінку, щоб відкрити її тут, в 12-й версії Safari, бо чомусь воно зовсім не працює. Ось, у нас прогрузилося, є слайд. Ось я пробую свайпати, воно зовсім не працює. Давайте я покажу вам на якомусь іншому варіанті, що воно так і працює. От візьмемо Pagination Progress, де в нас тут є навіть і є ці стрілочки, але щоб мені перемістити на наступний слайд, давайте ми зайдемо ось так. Не люблю браузер Stack через те, що він не знає, в які розширення я дивлюся, але давайте ми перекинемо на менше, можливо, так буде. О! Тепер давайте, от дивіться, я нажимаю, сам слайдер працює, тобто дана стрілка працює, стрілка назад працює, от Pagination Progress, но свайп не працює зовсім. От я пробую, я думаю, ви навіть чуєте мишку, він зовсім не працює. Давайте ми зразу перейдемо ще, щоб закрити цей гештальт на 13-ту версію, де я покажу, що він працює. Ось ми в 13-й версії, і свайп працює. І, тобто, свайпер з 13-ї версії Safari має full support. В чому ж справа? Давайте ми перейдемо сюди, візьмемо наш. Та я тут навіть побачив. Я візьму, заінспекчу цей елемент. Я думаю, що вам його не знаю, чи буде видно. Давайте ми ось тако збільшимо. Я сховаю консоль. У нас є даний елемент. Давайте ми якось би може. Так, ні. Не варіант. Давайте ми отак ми перейдемо. Ось у нас є даний свайпер. У нас тут є. От є наш батьківський елемент, свайпер в рапер і наш елемент. І в чому ж проблема? На батьківському елементі є CSS свойство. От бачите, touch action pan y. Touch action це CSS властивість, яка імітує свайп тач івента там на айфоні, наприклад, на смартфоні, на, як то правильно сказати, на сенсорному екрані. Ось. І так, ми магічним чином перемістилися на сайт KinaUse, де ми можемо, я думаю, ви всі його знаєте, ви вводите CSS властивість і дивитеся його support. Давайте ми введемо якраз наше touch action pan x, pan y, ось воно є. Дивимося, в Internet Explorer підтримується Edge, Firefox з 2017 року, Chrome з 2014 року, 36-та версія Chrome має full support, а Safari до 12.1
not supported, без ніяких там префіксів, шмефіксів, взагалі без нічого, а Safari саппортиться з 13-ї версії. Тому воно і не працює. Я про це був сказав на одному із мітів, сказав, що можливо навіть я поставив ставку на те, що якщо воно не працює, його якось замінити, це неможливо. Но мені на допомогу прийшов Андрій Голомша, який також дуже багато чого знає, цікавиться, я йому дуже сильно дякую, і ми разом з ним почали шукати рішення проблеми. І так перейдемо до другої частини відео, де я буду показувати, як саме ми пофіксили, чи змогли пофіксити, чи дійшли до виходу, що дану версію, дану фічу неможливо пофіксити на свайпері. І приємного вам перегляду. І так, на допомогу мені прийшов Андрій Голомша і показав мені дану бібліотеку jQuery UI, яку ми дуже досить часто використовуємо і на фронті, і на беку, і дану властивість draggable для якогось елемента, і коли ми можемо його взяти і совати кудись там вліво, вправо чи ще щось. І він сказав, що давай, можливо, ну, самі зробимо те саме, що робить свайпер. Тобто зробимо так, щоб ми могли сувати вліво-вправо наш врапер і дивитися на даний елемент. Він почав перше сам це робити. І що він хотів зробити? Він хотів зробити так, що ти рухаєш по X або по Y батьківський елемент. Якщо там ти просунув на 100 пікселів, то ми через Swiper API властивість slide next. Отак. Зараз оцю slide next ми просто, типа, або slide prev, чи далі, чи, ну, чи вперед, чи назад, ми будемо міняти сам свайпер. Він мені набрав, показав таку демочку, суховатеньку демочку, я подивився і такий подумав, ідея хороша, але треба доробити її до кінця. Тож ми почали думати над тим, як би саме іменно доробити так, щоб зімітувати, можна так сказати, навіть зімітувати сам свайпер. Тож, ми почали працювати перше разом, але потім я її почав дотягувати до кінця. Давайте я вам покажу, як вона працює. Спершу ми перейдемо в наш чудовий PHP Storm. Надіюся, вам все дуже добре видно, бо, для, як на мене, це дуже великі зараз букви, но коли дивишся з телефону, вони дуже маленькі. Раджу, до речі, моє відео з телефону не дивитися, тому що я і так знімаюся на великій моніторі, тому на телефоні воно досить так собі буде виглядати. І так, давайте ми перейдемо. Перейдемо ми до нашого... Давайте ми візьмемо і запустимо перше нашу... мій проект 3, який я зараз роблю. Так, ми подивимося. І давайте ми візьмемо ось даний свайпер. Ось такий є тут свайпер, тут є луп, він працює і на оці стрілочки, і на сам свайп. Так, давайте ми зімітуємо наше Safari, передаємо в об'єкт свайпера нашого loveTouchMools значення false. Тобто ми виключили повністю свайп. Ось я пробую, він не працює, проте стрілки працюють, далі все так само, включений луп. І так, я думаю, зразу можна перейти до рішення того, як я це оформив, і зразу буду пояснювати, як воно саме працює, для того, щоб вам легше було зрозуміти. Я зробив новий файл settings.js, який я також оновлю в gulp-збірці і повідомлю вас в чаті Slack'у, де я буду переносити якраз різні такі функції, які не мають знаходитися в main.js, для того, щоб просто не забивати його, ну, щоб він менше виглядав. Що ми зробили? Ми не міняємо в скриптах HTML, ми не міняємо, ми тільки під'єднюємо main.js, а settings.js ми імпортуємо в самому верху файлу нашого. От. Ну, я тут імпортував нашу функцію, я це все запхав у функцію fix for swiper safari old. Да, Нікіта. Здирюве! Все, я виключив нотифікації. Можна продовжувати. Вертаємось до відео. Ми імпортуємо нашу функцію з settings.js.
І її будемо передавати тепер кожен раз, коли ми ініціалізуємо наш свайпер. Тобто ми робимо нашу змінну, унікальну, передаємо тут батьківський елемент свайпера, я думаю, всі знають, тут якісь свої властивості. І після цієї ініціалізації ми мусимо писати fix for swiper safari alt і передавати ось цей об'єкт сюди. Більш унікально я не зміг придумати, я навіть думав залізти в саму, типа, сам свайпер і поміняти там, дописати той код. Але свайпер буде оновлюватися, і я вирішив, що це буде, ну, кожен раз, коли оновлюється свайпер, заходити там, копіювати той код буде важче, ніж просто коли ми ініціалізуємо, пишемо fix for swiper safari alt і передаємо дане значення. Давайте перейдемо до даної функції. Я тут написав експорт для того, щоб вона була там доступна, тому... і така ініціалізація буде працювати тільки тоді, коли ми в скрипт напишемо type module, якщо щось. Там я оновлю збірку галба, все розпишу, напишу, або навіть уже оновив, так що давайте будемо далі продовжувати. І так, в нас є тут функція. Зверху цей кусок функції новий, я тут розкажу, це я взяв з Stack Overflow, де ми в navigator.sayshu передаємо значення версії нашого Боже, дурне слово, браузер не може згадати. Нашої програми, в яку ми заходимо. Тобто, от я зараз виведу консоль Chrome 100 версія. У нас зараз, ну, в мене встановлено на даний момент. Тож, давайте ми будемо дивитися. Давайте, ну, тут я передав, що якщо Safari 11, або якщо Safari 12, то тільки тоді буде виконуватися даний код. Для чого? Для того, що Safari на 13 і вищий так нормально працює. Нам не потрібно перезаписувати дані значення, а нам потрібно те, щоб він правильно працював тільки на старих версіях Safari. Ну, давайте ми це закоментуємо, даний рядок і останній рядок. Для того, щоб зімітувати дану версію з нашої сторони, ну, на нашому хромі сотої версії. Тому що я виключив через об'єкт, я нагадую, я тимчасово через Allow Touch Move виключив свайп. І так, давайте перейдемо порядково, будемо дивитися, що я тут роблю. Перше, я передаю свайпер об'єкт. Давайте ми його виведемо, тільки, знаєте, щоб було легше, я інші значення закоментую. Напевно, так буде в рази краще, так, я думаю. Так, це ми закоментували. Зараз, секунду. Аби легше було, от. Ми лишили тільки для нашого цього Swiper Insights, для того, щоб, ну, виводило один раз в консолі. Так, ми побачили, що це в нас є версія, яка в нас виводиться. Давайте ми виведемо те, що ми передаємо. Ми передаємо об'єкт свайпера, який тут є дуже великий, який любий із них можна прочитати в документації, що саме воно тут передається. Тут є різні значення. Якщо хтось хоче, можете там собі також його вивести, подивитися. Що з цим робити? Ви можете зайти на сторінку Swiper API і перейти на Methods and Properties. Methods and Properties, якраз тут є Swiper, це є, ну, назва об'єкту. І тут через точку пише, що саме ви тут можете знайти. Так, вернемося до нашого коду. Я роблю зміну swiper settings, де я беру swiper.params. Дивимося на нашому swiper.api, swiper.params, вот, swiper option об'єкт, object with pass initialization parameters. Це ті, які ми вказали. Бо є original parameters, це ті, якщо ми просто ініціалізуємо свайпер ось тут, але не будемо передавати ось ці унікальні об'єкти в нього. А просто, ну, отак передаємо, зробимо свайпер без того об'єкта, він також буде працювати, але він буде самий дефолтний. Коли ми передаємо, то ми можемо дивитися на ці свайпер parameters. Давайте ми будемо просто після кожного рядка виводити консоль логом, аби подивилися, що в нас тут виводиться. Перший об'єкт свайпер, другий дивимося на об'єкт.
Що в нас тут є? У нас тут є передані значення. Давайте ми подивимося, чи воно так і є. Давайте в нас є speed. Я тут задаю 600. І що ще тут? Allow touch move false. Правильно? Давайте ми подивимося. Allow touch move false. І тут внизу, де так, speed 600. Тобто всі значення передаються. І отак я можу дивитися на параметри мого свайпера. Для чого це мені потрібно? Для того, щоб потім ними можна було легко там працювати з ними і ще щось. Наступне значення – це swiper amount, де я передаю кількість слайдів, яку я ініціалізую. Давайте я вам покажу. От є тут, от є цей swiper inside. Давайте я закрию ці swiper слайди, аби ви побачили, що їх є всього лише 4. Їх є 4. Давайте я виведу і зараз поясню. Я буду так пояснювати покроково, бо це найкраще рішення для даної ситуації. Swiper amount в нас вивело 4. Проте, якщо ми подивимося на тех елемент, ну, на елементи в нашому свайпері, swiper wrapper, в нас є swiper slide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. У нас їх є 12, це через те, що в нас включений луп. І луп, коли він включений, свайпер два рази дублює елементи. Тобто, якщо їх є 4, то їх є насправді буде 12. Якщо їх є там 5, то їх буде в 3 рази більше 15. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І тому я тут свайпер маунт через тернарний, такий простий значення, щоб не писати if else, я запитуюся, чи swiper settings значення loop, тому що значення loop я передаю, і він є бінарним, тобто або true, або false. Чи воно існує? Ну, тобто я оцим перевіряю, чи воно є true. Це то саме, що я би написав swiper loop рівне true. Ось так. Ну, це то саме, чи я перевіряю, чи воно існує. Якщо воно існує, то я swiper slides lengths ділю на 3, якщо ні, то я просто присвоюю swiper slides lengths. Давайте ми подивимося на оце значення, що воно задається. Swiper slides, коли ми переносимо, в нас є DOM елемент, масив із 17 об'єктів, кожен з яких це є слайд, ось так, їх є от, і тут є значення точка .length, їх є 12. І тому, я коли напишу точка .length, ой, так, точечка, довжина у новому, воно виведе 12. Але оскільки в нас луп включений, то swiper amount в нас буде якраз, так, зараз, отак, отак, swiper amount в нас буде 4. Тобто, ми знаємо, що в нас є 4 елементи. Я поясню, для чого це потім потрібно. Якраз для того, щоб правильно працював луп. Такий міні-забігання вперед. Далі swiper HTML. Що я сюди передаю? Це все, я взяв ці всі значення з документації, просто передаю собі в зміні, аби їх потім легше було мені ними жонглювати в коді. Swiper HTML, я можу взяти, це є якраз батьківський елемент свайпера. Оцей іменно, оцей от swiper insights. Бо бачите, от я зараз вам попробую пояснити, от тут зразу теж відведення, то що я пробував пояснити раз на останньому чіл-міті в п'ятницю. Всім, правда, ніхто мене не зрозумів, я бачу. От дивіться, от є батьківський елемент, який є swiper insights. Swiper wrapper має дефолтне значення, і в ньому є всі наші елементи. Тепер дивіться, про що я маю на увазі. От бачите, Swiper Insights, наскільки він, ну, він такий, він всю ширину контейнера, тому що контейнер от зліва-справа, проте ми бачимо інші елементи. Давайте я йому задам overflow hidden. От бачите, от я задав overflow hidden, зараз він працює, просто ми не бачимо зліва-справа елементів. Це якраз про те, що я казав. Свайпер, він працює так, що в нас є батьківський елемент, і є другий свайпер-врапер, якраз через який, через значення Translate 3D, ось тут ви можете бачити, змінюючи значення Translate 3D, ми так якби свайпуємо. Якраз ми оце головне буде, до речі, значення, яким ми будемо жонглювати в нашому коді. Так, тут ми доступилися до Swiper HTML. Swiper HTML position left, я також поясню, для чого це потрібно. Потім це потрібно в коді. Swiper HTML, це є наш батьківський елемент.
GetBounding Client Rectangle. Давайте ми його просто виведемо, аби ви зрозуміли, що це робить, і зразу чого мені тільки ліву позицію. От я вивожу, і в мене є ось цей DOM Rectangle. Ось це оцей батьківський елемент, ось цей. Я вивожу його позицію в пікселях. Відносно bottom, його висоту, його позицію зліва, справа, зверху, ширину і по X-у, і по Y-ку. Це є такий як об'єкт, який бере всі значення на мого елементу. Ось цього. І ми можемо перевірити, от я наведу на нього, наприклад. Так, от давайте я виведу консолю так знизу, оце ми... Так, оце ми сховаємось. Так, от я наведу, от дивіться, воно вивело, що в нього ширина 1059,24, та як і є, а висота там 576,56. І позицію зліва, справа, зверху, знизу. Це потім буде потрібно, але нам потрібна позиція тільки зліва, тому я зразу звідси беру позицію зліва. Наступне. Це я доступаюся до Swiper Wrapper. Через також Swiper API, тут можна подивитися, от є Swiper Wrapper L, де ми через долар, ми доступаємося через нульове значення, бо це є масив по дефолту з одним значенням, і тому ми зразу беру це значення, якщо я зараз це виведу. Так, якщо я зараз це виведу, то ми дістанемо якраз наш Swiper Wrapper, ось цей. Оце, то, що рухається як фотопльонка на фоні. Так, наступне. Active Index. Це значення активного індексу, який є зараз. Ну, по дефолту це буде перше, але, наприклад, якщо ви задасте по... Якщо ви задасте в об'єкті там... От зараз це у нас... Так, чекайте, помилка через що? Так, де помилка? Де помилка? Так, я повернувся. Помилка, напевно, була в тому, що я назвав файл settings.js, і воно там якось зіграло з браузер-синком, тому я його переназвав settings, таре наше... Назва фірми Метаморфозія, для того, щоб легше було, ну, аби не виникало таких якихось багів. Так, ми закінчили на Active Index. Давайте ми його виведемо. А якщо ми виведемо Active Index, у нас буде Active Index 4. Ось. Тут є цікава якраз такий момент. Тому що, оскільки в нас включене значення loop, так, зараз... Оскільки в нас включене значення loop, ось тут, Active Index у нас є 4, тому що в нас є, от бачите, зліва ще є зараз, от оці значення, і ось це, якраз це також, це, ну, як тобі пояснити зараз, попробуємо. Оновимо, і ви поймете, і зараз я вам покажу. От дивіться, ми оновили. Вроді цей елемент по факту нульовий, но через те, що в нас працює loop, він у нас є 1, 2, 3, 4, 5. Він у нас є п'ятим, але індекс на мінус 1, бо починається з нуля, тому він є четвертим. Ось, тому в нас active index, у нас значення 4. Но є також real index. Ось це значення. Де ми можемо подивитися, що реальний індекс є 0. Якщо у нас буде виключене значення loop, ось, у нас буде починатися real index, далі буде 0, а active index також буде 0. Оце якраз і є головна різниця, що real index і active index відрізняється тільки тоді, коли в нас включений loop, або він виключений. Так. Зараз ми тут проробимо. Так, далі ми тут беремо через об'єкт свайпера. Swiper.l. Ми можемо подивитися, що це у нас. Swiper.l – це є наш один із елементів. Ось тут, бачите, оце, типа, один із наших слайдів. І ми можемо так взяти його ширину для того, щоб, ну... Потім ви зрозумієте, ширину елемента, зараз, ширину елемента ми беремо через swiper.l.swiper.slidesgrid1. Так, давайте ми знайдемо тут його. Тому це я ще з Андрієм Голомшою шукав, як саме знайти ширину нашого слайду. Так, точка swiper, де тут у нас є? Давайте ми виведемо точка swiper, аби було легше шукати. Точка swiper, от, і...
Тут ми що беремо? Slides grid 1. От, slides grid 1 у нас 479, ну 480 беремо, грубо, от slides grid 480. І тепер давайте ми візьмемо наш один елемент, наведемо на нього і будемо бачити, що його ширина 413. А тут чогось пише 480. Можливо, через те, що я ще задаю... А, от, я ще тут задаю margin right сам. Так, я задаю через його, через adaptive value, тому в нас ширина елемента більша. Ну, цей рядок коду ще був тоді, коли ми разом робили його з Андрієм Голомшою. Ми, вроді, його зараз не використовуємо, чи використовуємо. Ну, зараз будемо бачити. Тобто, я беру просто... Так, я беру ширину елементу. Даний код, даний фрагмент коду, дана функція, я вирішив зараз її показати, але вона ще буде вдосконалюватися. Вдосконалюватися чим? Перше, що потрібно доробити, це зараз воно тільки працює, коли свайпер є горизонтальний, треба зробити так, що він є вертикальний. Далі зробити, коли він є різної ширини, наприклад, слайди, бо зараз він зроблений тільки так, що кожен слайд є однакової ширини. Коли він буде різної ширини, також проробити, і інші різні моменти, але це вже такі мікроправки, які будуть просто як апдейти виходити. Я думаю, може навіть ще знімо одне відео, якщо буде якийсь прям дуже серйозний апдейт. І вони будуть передаватися через необов'язкові передачу значень. Ось тут через кому ми, наприклад, будемо писати axis, до прикладу, де дефолтне значення там буде значення x, до прикладу. А якщо ні, то ви там можете чи він по x, чи по y свайпиться і так далі. Так, перейдемо далі. Тут я також беру margin, іменно margin right, тобто це як відступ між елементами, не буду вам його показувати, і position left, це значення, яке буде в нас уже в самому об'єкті draggable змінюватися, тому ми передаємо null. Так, всі значення я пояснив, це було досить... Ну, я мусив їх вам пояснити, бо тако зразу непонятно, особливо людям, які не часто там читали документацію свайпера. І так, що в нас тут відбувається? Ми на наш елемент, об'єкт swiper wrapper, накидуємо значення draggable. Оскільки, як я вже вам показував, що наш swiper, ми хотіли імітувати той же ж самий слайд. Тобто ми беремо за wrapper, не за батьківський елемент, бо батьківський елемент він ось тут. Тобто якщо я почну от звідси, аби воно також спрацьовувало. Тому і ми беремося за wrapper. І що в нас тепер, яка в нас особливість? Така міні-вступ, зайдемо на нашу якраз документацію draggable, де тут є. Коли, як працює сам draggable швидко, ми його міняємо, ми тут передаємо в об'єкти axis по x, тобто ми можемо його тільки вліво або вправо, якраз як swiper. Бо тут в прикладі ми можемо тільки, ну, куди хочемо, по двох, так якби, як то, по іксу і по ігреку, по двохвимірному просторі, а ми, коли ми додаємо об'єкт axis і пишемо x, то ми можемо рухати отак тільки по іксу, так якби, отак тільки. Но, коли ти рухаєш, ми тут можемо подивитися, от я тут прям вам покажу, як воно міняється. Міняється значеннями left і right. Так, зараз отак я візьму. От, бачите, от я його рухаю і міняється, ой, не left і right, а left і top. Міняється значення left у пікселях і top у пікселях. Ну, top ми не беремо, ми будемо тільки по left міняти його. Що ми зробили? Ми почали це робити якраз... Ще раз з Андрієм, бо тому що, ну, він великий вклад дав для того, щоб вирішити дану проблему. Ми задали через значення draggable revert true. Що це робить? Це то, коли ти відпускаєш елемент, він вертається на свою початкову позицію. Нам це якраз і потрібно, бо ми маємо просвайпати чуть-чуть, відпустити, і сам wrapper має лишитися знову зліва на нулі. І третє значення revert duration, це типа за скільки часу воно вертається назад. За 0 мілісекунд. Він зразу має вернутися назад. Також тут є, тут також от є ця документація, де тут є опції, методи і івенти. Є onCreate, onDrag, onStart і onStop. Start – це коли ти нажав на елемент. Drag – це коли ти рухаєш ним. А Stop – це коли ти відпустив кнопку мишки.
І так, що ми зробили? На старті ми знаходимо, ми беремо, ми переініціалізовуємо активний індекс і реальний індекс нашого свайпера і беремо position left. Position left – це якраз позиція нашого врапера, нашого цього елемента відносно нашого батьківського блока. Ми тут переписуємо. On drag, ми додали тут функцію, в яку ми передаємо через документацію свайпера, змінюємо його значення Translate 3D. Зайдемо в документацію свайпера. Тут є, от, тут якраз недалеко воно все. Так, от, swiper.translateTo, ти тут пишеш translate число in pixels, тобто ти пишеш числа, але вони будуть в пікселях. Швидкість, run callback і translate bounce. Тут можна прочитати, що тут. Ну, ми передаємо просто значення нашого translate 3D. Тут була функція set translate, а не translate to, але я думаю, ви зрозуміли, як вона працює. Продовжуємо. Тут 0, тому що воно в нас рухається тільки вліво або вправо. Но якраз дуже цікавий момент. Ми передаємо не просто наш UI offset left, а UI offset left мінус swiper HTML position left. Як я це зрозумів? От давайте ми просто передамо йому UI offset left. До прикладу, так? От ми його передамо. Так, воно би мало працювати по факту. До речі. Тільки тут отак треба зробити. О! Все, бачите, воно. Бо це я тут тач, а то насправді в нас же ж курсор мишки. Ну, давайте ми тепер подивимося. Ми вроді все передали правильно. От є Translate 3D через те, що тут луп. Ну, давайте ми виключимо луп тимчасово. Просто аби ви побачили. От. Translate 3D 0 пікселів. Ну, коли я нажму і чуть-чуть рухну, бо в нас спрацьовує не on start, а on drag. Чуть-чуть, бачите? Щось Translate 3D стало аж 185 пікселів. Ми перше думали, що це там двійний margin чи щось. Насправді, це є позиція батьківського елемента зліва. Ось це якраз, що я вам казав. Ось це, от. Swiper HTML position left. Swiper HTML get bounding client rectangle left. Нам потрібно її відняти. І коли ми її віднімаємо, тоді в нас значення Translate 3D не скаче on drag. От дивіться, от я почну рухати, і on drag от, правильно працює. От бачите, от, ну, воно правильно працює. Тепер дивіться. Тут ви можете побачити, головним нововведенням, яке є в нас тепер, це ми любому свайпер-враперу передаємо left 0 і impotent. Ось це. Якщо цього не передати, наш draggable, як я вам вже показував, працює, змінюючи позицію left, і ми міняємо зразу Translate 3D. І тоді буде вигляд, так якби свайпер в два рази швидше ходить, ніж він має. От бачите? От навіть видно такий, типу, як паралакс ефект. От якщо я зажав тут, а на... отут, от, бачите? Воно прям в рази швидше рухається, ніж воно би насправді мало би рухатися. Через те, що наш ось даний елемент, я не знаю, якось можна його... помітити, аби я його бачив. Ану, отак, може. От. Він прям в рази швидше рухається через те, що міняється left і міняється Translate 3D. Тому ми закріплюємо, зафіксовуємо його зліва. Но draggable сам працює. Тобто він не береться до уваги. Тобто тут left не працює. Так, ми вже побачили, що він працює. Left, він задається ось тут. Ось тут. Но він не працює. Тобто, він задається, но ми рухаємо тільки Translate 3D. Тому вигляд, таке враження, що це є реальний свайпер, який працює. Перейдемо далі. On drag в нас стоїть якраз, ну, тобто, це одне. Ми просто рухаємо, і ми можемо там переходити на об'єкти. Тепер дивимося, що ми робимо on stop. Тут якраз найцікавіше значення, найцікавіша така частина коду. On stop, як я вирішив зробити? Ми знаходимо різницю. Що таке, ну, difference? Difference
Це різниця, тобто зараз я попробую вам її показати. Дивіться, ми свайпаємо вправо, і різниця у нас є 349. Ми свайпаємо вліво, різниця у нас мінус 355. Що це в нас є? Це є position left, який ми взяли on start. Ми його записали, ну тут ми його нул, але як тільки ми наклікаємо на елемент, ми знаємо його позицію зліва. І порівнюємо з тою позицією зліва, при якій ми відпустили. Якщо difference більше нуля, а він більше нуля тоді, коли ми свайпаємо його вправо. Ну, тобто, так якби в праву сторону, тобто на наступний елемент, будемо так говорити. А мінусовий, коли ми його свайпаємо на попередній елемент. І що в нас тут є? Якщо difference більше нуля, swiper, slide to, і ось тут є така дуже цікава така передача об'єктів. Давайте ми перейдемо в swiper API. Зразу така урок, як нею користуватися. Ми тут знайдемо swiper slide to. Так, чекайте, swiper slide to. Вот. Ми передаємо першим значенням індекс елемента, другим значенням швидкість, за яким воно має слайдити до нього. За значення індекса ми передаємо ось цей рядок. Що ми тут робимо? Ми беремо наш active index, активний індекс, додаємо mass sale difference поділено на ширину елемента. Ось, якраз тут використовується ширина елемента. Що ми робимо? От дивіться, ми просвайпали, наприклад, там, от, до прикладу, ми знаємо, так, ми знаємо, що елемент там має 200 пікселів ширини. Якщо ми просвайпали на 220 пікселів, воно має проскролити два елементи. Якщо ми просвайпали на 90 пікселів, хоча ширина 300, воно заокруглює в більшу сторону. Якщо difference більше нуля, якщо він менше нуля, бо він не може, якщо він рівний нуля, то воно нічого не зробить. Він не може бути рівний нуля через те, що drag працює, ну, так, що ти все рівно хоча б на один піксель свайпнеш. Якщо він менший нуля, то ми тут використовуємо mass floor. Ми заокруглюємо навпаки в меншу сторону. Тобто, якщо ми протягнемо елемент там, на мінус 20 пікселів, хоча б один слайд свайпнеться. Тому що дуже часто багато хто свайпає, ну ось так, просто там на 20 пікселів, так як палець, знаєте, а елементи тож мають свайпатися, правильно? Ти ж не можеш свайпнути отак легенько, а він такий подумає, ну ти не свайпнув на всю ширину, значить я нікуди не переходжу. Ні, воно так не працює. Другим елементом, там де значення speed, ми передаємо то значення, яке є дефолтним. Тому що дане значення speed по дефолту є 300 мілісекунд, а ось тут я, наприклад, передав 600, бо я хочу, аби він плавніше працював. Тому, щоб було максимально уніфікована дана функція, як, ну, вона так має бути, тому я тут передаю значення speed, яке або є дефолтним, яке задає swiper, або яке задали ви як девелопер. Наступний кусок коду, це є якраз от саме найцікавіше. Swiper settings, якщо в нас є значення loop. Що в нас тут відбувається тоді? Відбувається досить цікава ситуація. Я ще його до кінця не доробив, але ну, він іменно в трії зараз не до кінця працює, чуть-чуть з багом, але для старих Safari, я думаю, буде достатньо. Проте, я думаю, я дороблю і кажу, друга частина, думаю, хоч колись та й вийде. Не буду дивитися наперед. Якщо в нас включений луп, розумієте, якщо в нас включений луп, і даних елементів от не буде, от, ну, даного коду не буде, то ми можемо дойти до кінця. От, бачите, от ми дійшли до кінця. От. Тут уже немає слайдів. До речі, даний код краще працює, ніж слік, тому що я можу свайпнути на 3 елементи, і воно свайпне 3, а не верне мені, бо слік свайпає тільки на один елемент. І так, що даний код робить? Як я вирішив дану проблему? У нас є, от зараз у нас тут є 4 елементи, і як ми його вирішуємо? Я зробив так, що якщо ти свайпаєш далі, ніж половина реальних елементів, воно зробить анімацію, але верне тебе назад вдом на початкову позицію того елемента.
Зараз попробую пояснити. Дивіться, у нас є тут оці, це є дубльовані 4 елементи, ці є реальні 4 елементи, і є 4 наступні. Якщо ти просвайпаєш до ось цього елемента, от, от є він зараз, так, де він є, так, це зараз, важко отако, у мене просто дуже великі букви, мені прям непривично. Перший, другий, третій, четвертий. Це є перший реальний, другий реальний, третій реальний, четвертий реальний. От. Якщо ти просвайпаєш раз, два і ще третій елемент, тобто, ну, бо їх є чотири, більше половини. Тобто, перший, другий, це є рівно половина, і третій більше половини, то тебе перекине назад от сюди. От ми це можемо побачити. Літачок ще нічого. Я сюди свайпаю. Так, а, чекайте. Я тут забув виключити це. Так, раз, два, три, чотири, раз, два. От. І луп працює. Ну, що ми можемо тут побачити якраз? Бачите, от блимає так. Тому що на всіх елементах, які є в нашому свайпер-слайді, я тут дав opacity 0.5, а на свайпер-слайд Active дав opacity 1. От я зараз вам покажу. От, opacity 1. І що в нас відбувається? Якщо свайпер-слайд Active, бо тут, якщо ти рухаєш в праву сторону або в ліву сторону, якщо ти скролиш в праву сторону, то він слайд 2 і через set timeout, після того часу, коли воно вже анімується, ми скрольнемо до початкового елементу за 0 секунд. Та якби телепортуємо назад, щоб імітувати луп. Так само в іншу сторону, вліво, так само воно працює, тільки тут swiper active index мінус swiper amount, а тут плюс swiper amount. І тут різне значення if, яке тут це в нас, коли воно Swiper Active Index менше, уже Swiper Amount поділено на 2, а тут Swiper Active Index поділено на 2, більше рівне Swiper Amount. То математичні просто значення, бо оскільки нам потрібно вертати, і коли ми в іншу сторону проскролимо. От бачите, от воно тут ще працює, а сюди зараз блимне, от, все, мене перекинуло. Оп, перекинуло. Воно не ідеально працює, дефолтний свайпер в рази краще імітує луп, але це найкращий варіант, який я на даний момент міг придумати. Зразу відповім, так, я знаю, що є swiper.slide2loop, який прямо-прямо тут пише, що потрібно його використовувати, якщо у вас є значення loop true, проте він не так працює, як він насправді працює у свайпері. Чомусь, коли я тут задаю індекс реального елемента, воно скролить його назад. Чому? Я не знаю. Можливо, туди треба передавати індекс number of slide. Не знаю. Не знаю. Можливо. Можливо. Я... Бо просто я пробував робити так. Ну, давайте прям ще раз тут попробуємо. Так. Так, давайте нам потрібно тут зробити так, що... Як це нам потрібно обгорнути? Оце вів сюди. Отак. Або else. Оцей код, що в нас тут. Так, цей ми закоментуємо. Slide to loop. Там, так? Slide... to loop, так, отак, slide to loop, і ми візьмемо от active index наш цей, і оце ми тут закоментуємо, попробуємо, зразу би я вам показав, так, дивимось, от бачите, от я скролю, от я, так би, на один, а воно аж скролить до інакшого, можливо, тут треба передати, давайте попробуємо передати real index, працює добре, ні, то, от, ну, чомусь переносить його на... А, чекайте, не там. Real Index передав. Боже. Отут. Передам Real Index. 2, 3, 4. От. От я передаю Real Index, і коли я хочу далі, воно якраз робить те, що я хочу. Ну, те, що я по факту і роблю, тільки я роблю так, що
ти переходиш на цей елемент, а потім через set timeout ми так би скролимо в цю сторону. А тут воно просто так і діє чомусь. Ну, поки що не знайшов. Можливо, якийсь баг чи ще щось. Тому вирішив, що найкращим рішенням даної ситуації буде скролити. Але якщо ми проскролили далі, то ми просто, так би, скажімо так, телепортуємо наш слайд в домі. Якщо у вас елементи не відрізняються його значення в active від не-active, то воно буде правильно працювати. Якщо воно відрізняється, то я ще дороблю, аби клас залишався той самий, а потім, ну, так, щоб не було видно оцього мигання чи ще щось. І в кінці... Наостанок, що ми робимо? Ми swiper slide reset. Давайте ми знайдемо, що воно тут у нас робить, бо я вже точно не пам'ятаю. Slide reset. Так, де у нас є? Swiper slide reset. Reset swiper position to currently active slide for the duration equal to speed. Ну, тобто, аби сам свайпер знав, що ми його заслайдили ще раз. Update progress – це тоді, коли в нас є прогрес-бар. Така штука зараз. Пам'ятаєте, та така зверху такий, типа, скролик. Щас, свайпер. Зараз покажу вам зразу його. Так, так, це... От, pagination progress, оцього лінії, яку видно, аби воно теж апдейтилося, коли я отако свайпну на всякі пожарні. І update slide classes, це якраз робить те, що воно після того, от коли loop, наприклад, зробиться, так, коли я свайпну, аби він перекалькулював, який є активним, який є попереднім, наступним і так далі, аби ніяких багів не виникало. І все, і це я обгорнув в if, де я перевіряю, чи наша версія Safari є 11-ю або Safari 12-ю. Якщо воно є, то даний кусок коду виконується. Якщо його немає, то в нас працює простий свайперовський драк, який є завжди. Просто так, ми включимо Love Touch Moves, також вернемо наш автоплей. І тепер в нас є, ну, простий, ну, так, то працює свайпер. І тепер головне питання. Чи реально працює наш свайпер на Safari 11-ї версії? Давайте перейдемо в Browser Stack. Тож, давайте затестимо, чи працює наш тепер свайп у Browser Stack. Переходимо на версію Safari 11.1. Переходимо на наш проект. Йдемо до тої секції, де у нас мав би працювати наш слайдер. І воно все лагає. І пробуємо свайпнути. Да, дякую, Browser Stack, ти дуже хороша штука. Так, давайте. От. Ну, свайп працює. Давайте ми перейдемо на 12-й, Safari, може, там краще буде видно, тому що Browser Stack — це, ну, софт, який... Не знаю, як він може ще існувати, звісно. Так, о, ну, тут менше лагає, до речі. Давайте попробуємо. Працює? Все, свайп працює, мінімальний, свайпи на два елементи, і все чудово працює. Тож, дякую всім за увагу. Надіюся, дане відео було цікавим. Не знаю, наскільки воно вийшло довгим. Якщо воно задовго, вибачте, я там пробую по секціях якось зробити. Просто вирішили раз і назавжди закрити дане питання. Всім дякую за перегляд, гарного вам вечора, дня, ночі, не знаю, коли ви це дивитесь, і всього вам найкращого. Ставте лайки, там, підписуйтесь, ну, хоча вже і так всі підписані, так що. Все.